Освічена українська молодь, яка будуватиме успішне майбутнє України. Що може бути страшніше для Росії? Саме через свій звірячий страх росіяни обстрілюють наші університети ракетами, рівняючи їх із землею. Під час активних бойових дій у Чернігівській області московити вкотре довели всьому світу, як сильно бояться освіти. Вони обстріляли Чернігівську політехніку. З самого початку активних бойових дій на території нашої області, нашого міста, університет опинився в епіцентрі постійних обстрілів, бомбардувань, в тому числі і авіабомбардувань. От на території університету було скинуто 5 авіабомб, причому 2 прямих влучення було, це спортивна зала і приміщення для зберігання будівельних матеріалів, яке повністю знищено. Зараз у спортивній залі активно тривають роботи з відбудови, та в перші дні після обстрілу вона мала такий вигляд. А ось це, наприклад, нова лекційна аудиторія. Її готували до урочистого відкриття, до першої зустрічі зі студентами та перших лекцій. Утім, росіяни вирішили звільнити її від цього. Майже кожне приміщення університету постраждало. Повилітали вікна, на стінах сліди від уламків, розсипалась стеля. І, в принципі, повністю були зруйновані всі вікна в першому, четвертому корпусі. Це те, що стосується Шевченка 95+, також постраждали не так, як головна площадка, і інші наші корпуси, в тому числі і на Білова, і на Стрілецький, і на Козацький. Роботи справді багато. Утім, очне навчання в університеті планують розпочати з жовтня, а отже до цього часу треба встигнути все відновити. Та ніхто в успіху не сумнівається, адже зараз за роботу взялась вся університетська родина – від студента до ректора. На сьогоднішній день багато вже зроблено, у нас є план відбудови, і ми плануємо до початку жовтня встановити повністю нові вікна, відновити систему опалення, дякуючи допомозі і наших друзів, партнерів по всій Україні, і з наших закордонних партнерів, дякуючи всьому нашому колективу, студенти, викладачі, кожного дня всі працюють і всі докладають максимальних зусиль для того, щоб якнайшвидше відновити університет і зробити його ще більш кращим. У повноцінне відновлення університету вірять і абітурієнти, адже приймальна комісія не відчуває суттєвого спаду зацікавленості у майбутніх першокурсників. На цьому етапі, в принципі, ми різниці не відчуваємо. Багато дуже звернень, люди приходять, у кого є проблеми з відкриттям кабінетів, хто приходить на консультацію, у кого не виходить відкривати кабінети, ми допомагаємо. Тобто потік постійно йде і він не менше, ніж минулі роки. Скидаючи бомби на цей університет, оркостанці, напевне, думали, що ми залишимо все як є. Та такий варіант не для українців. Чернігівській політехніці досталось, але на сьогоднішній день університет працює, університет знаходиться в Чернігові, хто б там що не казав.